Привіт! Це наш шостий і останній урок з брейк-данс. Сьогодні ми підведемо всі висновки, пригадаємо те, що ми вивчали на попередніх уроках, і попробуємо звести це все в одну велику комбінацію. Насправді, як на мене, це саме цікавіше заняття, коли ми зводимо і створюємо вже, так би мовити, свій танець. Я вам покажу свою версію цієї комбінації, але так само ви можете придумувати різні комбінації в себе вдома. Придумайте, додавайте щось своє, творіть, і все буде класно. Отже, ми пригадаємо все те, що ми вивчали. Спочатку, на першому уроці, ми розімнулися. Цю розминку потрібно проводити перед кожним заняттям, перед кожним тренуванням, не забудьте за це дуже важливо. Наступним нашим уроком це був топ-рок, де ми вивчали три базових рухи: крос-степ, сайд-степ і бек-степ. Крос-степ, сайд-степ, бек-степ. Є. Я показую коротко, там ми додавали концепції для зміни, ви можете пригадати і передивитися цю уроку. Наступним уроком це був урок по футворку, на якому ми вивчали так само три базових рухи. Перший рух – це хук. Другий рух – це був кік-аут. І шаг. Це був урок по футболу. Четвертим нашим уроком був урок по фрізах, на яких ми вивчали фріз 15-го планка. Берізка. А також шолдер фріз або фріз на плечі. Та третім фрізом був бейбі фріз. П'ятим нашим уроком був урок по переходах, на якому ми вивчали перехід під назвою кік-аут. Так само хук. І хук назад. Є. На цьому уроці ми попробуємо скласти ці всі рухи докупи. І так би зробити свій танець. Брейкінг називається рамбо. Окей. Попочнемо зверху, переходимо вниз і все це діло закінчимо фрізом. Окей. Перший рух – це кросстеп. Кросстеп зі зміною рівня. Бекстеп. І переходимо вниз. Хук. Хук назад. Кік аут. Далі працюємо з футворком. Хук. Хук. Верхній рівень. Раз. Раз. Кік аут. Шафл. Берізка, ковер-ворк, фліз 15-го планка і бебі-фліз. Є. Тим чином ми склали всі наші рухи в одне щось єдине танець. Давайте спробуємо ще раз і подивимося, що в нас вийшло. Крос-степ. Кросстеп зі зміною рівня. Бекстеп. Хук наверх. Задній хук на низ. Поворот. Кік-аут. Хук.
Також на нижньому рівні, на нижньому рівні, верхній, верхній, kick out, kick out, shuffle, shuffle, berisa, перекат назад, в планку і бенефіт. Є. Таким чином ми склали нескладну комбінацію. Виглядає вона цікаво, яскраво. Ви можете її використовувати і тренуватися в себе вдома. Але не забувайте за те, що це брейк-данс, і ви повинні самі придумувати свої комбінації, самі творити свої раунди. Не стидайтесь, пробуйте придумувати свої рухи, вносити свої рухи в брейк-данс. Так ваш танець стає цікавішим, і це вже буде виглядати більш оригінально і круто. Всім дякую за увагу. Peace.